Жителі вулиці Сонячної у Бродах потерпають від води, яка збирається біля їх будинку у разі негоди. Докладніше у сюжеті. Вся вода з базару, з болоту, вода, дощ, сніг, все тече мені під хатою. Я стою, ото як була відлига чи дощ, я беру шуфлю, таку, що сніг відгортати, і черпаю звідси від порога воду, бо вся вода йде сюди мені в поїх. Із такою проблемою на вулиці Сонячній, 17, до нашого телебачення звернулася місцева жителька, помешкання якої потерпає від води, яка збирається або після відлеги снігу, або рясного дощу. Тут я насипала трошки, але куди йдуть машини, вони не мають як їхати, бо там вода. Вони все розмивають, тут той груз, що я насипаю, все розвиводять. Кінець кінцем принесла якогось старого коріння. Заложила тут, щоб машини, і то машина йде туди, там йде під хату, а тут робить такий зігзаг, щоб тільки хоч не попасти на того коріння. Ускладнює ситуацію нахил дороги, яка розташована на цій вулиці. А це означає, що є загроза підтоплення житлового будинку у разі негоди. Я вас прошу, де ремонтуєте дороги? Ремонтуйте десь там по вулицях. Може, встаються якісь старі бордюри, мені не треба нового. Старі бордюри, ну ті іменно тут по Сонячній, 17, і в тому углі зробіть. Поставте мені бордюру, щоб я в ній черпала, як злива чи вода зі всієї вулиці, то те багно, то все, все йде мені в хату. Хоча письмове звернення до Бродівської міської ради щодо цієї ситуації відсутнє, жителька даної вулиці має надію, що її звернення через телебачення буде взяти до уваги, а з боку влади за можливості дана проблема на вулиці Сонячній буде виправлена. Я розумію, будинки старі, осідають. Тут постійно вода і від того всього осідає будинок. Дорога йде вверх. Тому прошу вас, поставте хоч якусь бордюру, щоб ті машини знали, куди повертати, куди заходити, куди заїжджати. І не заїжджали нам під хату. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди онлайн».